вас в ефірі програма «Тема дня». З 4 квітня запрацював новий порядок контролю якості харчових продуктів. Що це означає для нас? Чи будуть продукти якісніші та які результати перших 3 тижнів дії нововведень? Про це говоримо сьогодні у програмі «Тема дня» із нашим гостем. А це Олександр Дністрян, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби в області. Я вас вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Глядачам нагадую, що ми працюємо традиційно у прямому ефірі, тож телефонуйте, ставте свої запитання, телефон 25 25 97. Перше питання до вас. Хочеться, аби ви розказали нашим глядачам, які ж наслідки дії мораторію. Знаю, що 3 роки перевірок, як таких, в принципі, не було. Як це вплинуло на якість харчових продуктів, на цю сферу? Мораторій був запроваджений 2014 року. Так, була заборона виходити на перевірки контролюючим органам, крім певних винятків, коли там наступали певні дії до споживачів, це отруєння або таке інше. Так, за ці роки було запроваджено, урядом мала така задумка, що в першу чергу підприємства мали перейти з системи державного контролю на систему самоконтролю. Так, в першу чергу повинні були вестися програми передумов систем самоконтролю на принципах ХАСП. Так, це давався перехідний період для того, щоб підприємства могли якісно спланувати, задокументувати, вести такі програми передумов. Проте деякі підприємства віднеслися ефективно до цього періоду, були введені і автоматизовані ці системи, а деякі підприємства собі вирішили просто працювати так, як працювали. І у нас є така інформація. Голова Держпродспоживслужби Володимир Лапа каже, що, цитую, за моїми суб'єктивними оцінками, десь 20-25% господарюючих суб'єктів з повагою ставляться до законодавства. Тобто ми так розуміємо, що решта не дотримується. 75%, так, на жаль, це ми бачимо в спалахах харчових токсикоінфекцій, які відбувалися в ці роки по Україні. Так, в основному служба працювала лише за викликом. Так зване, коли була скарга підприємця, і то після того, як були погоджені певні дії з вищестоячими органами. А це процедура не одного дня, я так розумію? Це процедура не одного дня, потрібно говорити про 2-3 місяці погоджень. Добре, роз'ясніть, будь ласка, глядачам, що змінилося з 4 квітня, як зараз відбувається перевірка, яка процедура? Насамперед потрібно згадати, що всі перевірки поділяються на 2 великі групи – це планові і позапланові. Якщо планові перевірки як залишалися, так і залишаться, так, щороку ми складаємо план, узгоджуємо його з Державною регуляторною службою України, висвітлюємо його на сайті Держпродспоживслужби, тобто він є відкритий повністю. Зміни більше застосуються позапланових перевірок, коли є скарга споживача або коли є відомості щодо того, що дане підприємство порушує законодавство. Так, нам не потрібно вже проводити узгодження з вищестоячими київськими службами. Тобто рішення про те, чи перевірка обґрунтована, чи вона не обґрунтована, буде приймати керівник територіального органу. І необхідно зауважити те, що закон, цей новий, який прийняли про державний контроль у сфері безпечності харчових продуктів, кормів та ветеринарної медицини, так, ми його називаємо закон 2042, по номеру, який він був прийнятий, дозволяє нам приходити на перевірки без попередження. Тобто вже не буде за 10 днів попереджатися, як це робилося попередні роки. Самі ми знаємо, якщо попередити, це ефективність такої перевірки нуль. Крім того, буде збільшена кількість, тобто кратність перевірок. Якщо на сьогоднішній день діє спрощена система категоризації підприємств, тобто всі підприємства поділяються на 3 великі групи в залежності тим, чим вони займаються. Якщо це підприємство, наприклад, працює із швидкопсувними продуктами харчування, необробленими продуктами харчування, його відносили до високого ступеня ризику, ми ходили туди один раз на 2 роки. Якщо ж сьогодні запрацює система так званої ризикоорієнтованої категоризації, тобто ми будемо вичисляти підприємство, буде нараховувати скільки штрафних балів, в залежності від того підприємство, чим займається, як воно відноситься до інспекції, так, то вводиться ще один ступінь ризику надзвичайно високий, він буде перевірятися 4 рази на рік, а високий ступінь ризику буде перевірятися 3 рази на рік.
Тобто я правильно розумію, лише з плановими перевірками кожен підприємець буде знати, що, наприклад, такого-то, такого-то квітня, там, для прикладу, 30 квітня до мене прийде перевірка. Ні, ви помиляєтесь, так не буде. Це стара система, яка діє на сьогоднішній момент. Угу. З наступного року, якщо вступить в дію постанова Кабінету міністрів про цей ризикоорієнтований підхід, підприємство буде знати, що воно відноситься до певної категорії ризику і буде перевірятися 4 рази на рік. Але в жодному разі не буде зазначено дати, коли прийде інспектор на перевірку. Ні, я маю на увазі планові. Якщо планові, то це там буде, планова перевірка, да? Ні. Ага, навіть при планових при не планових буде, перевірках не буде підприємство знати, коли до нього завітає інспектор. Підприємець просто буде знати, що він буде перевірятися 4-3 рази на рік, 2 рази на рік, раз на рік або раз на 2 роки. Тобто дати підприємство знати не буде. Таким чином, це реальний інструмент впливу на контролярності продуктів, так? Звичайно. Взагалі, хочеться знати, чи зверталися до вас підприємці самі з проханням перевірити позапланово, наскільки вони готові до змін і чи все в них в порядку? Звичайно, всі підприємства, які в нас експортери, вони щороку до нас звертаються із проханням провести позапланову перевірку, щоб підтвердити статус експортера. Відповідає воно чи не відповідає не лише українським стандартам, але й стандартам інших держав, куди воно проводить експорт своєї продукції. Крім того, новий закон дозволяє нову систему проведення перевірки, так званий аудит системи самоконтролю. Тобто підприємство може до нас звернутися з проханням перевірити свою систему для того, щоб знати, які є недоліки, і виправити його без нанесення матеріальної шкоди для економічної своєї складової. Тобто, якщо підприємство саме звертається, ми визначаємо, які є помилки на підприємстві, складаємо припис. В цьому приписі зазначаються виявлені помилки і узгоджуються дати їх усунення. І лише після цієї дати усунення можливо проведення повторної перевірки для підтвердження статусу підприємства. Відповідає воно вимогам законодавства чи не відповідає воно вимогам законодавства? Ми маємо можливість переглянути, як це відбувається в сусідній області. В нас є відео наших колег із Чернівців. Я прошу режисера його підготувати та нам показати. Тож, дивимось. Село Мамаївці Кіцманського району. Тут незабаром підприємець планує відкрити магазин, де реалізовуватиме свіже м'ясо, поки холодильні камери порожні. У мене тут є проблеми, але я хочу це для людей зробити. Підприємець сам написав заяву до Держпродспоживслужби для здійснення позапланової перевірки, аби йому вказали на недоліки. Нині спеціалісти перевіряють все – від наявності каналізації, місця для миття рук і відповідного інвентаря. Бо в сукупності усе може вплинути на якість продукції. З того, щоб є у вас інструмент, да? Покажіть на цю, покажіть таке, що є у вас набір інструментів. Інструмент є для того, щоб здійснювалося це. Далі у вас тут повинно бути такі дерев'яні підставки, приставки такі для того, щоб ви, ну, щоб ви могли подрібнювати, розрізати, робити певну операцію з тим м'ясом. Фахівці зазначають, нині з такими проханнями звертаються усе частіше представники бізнесу, котрі задіяні у сфері продажу чи виробництва харчових продуктів, бо штрафні санкції значні. По новому законодавству штрафні санкції, вони, можна сказати, що надзвичайно високі. Чому? Тому що колись ми штрафні санкції накладали, це було мінімально, 17 гривень було мінімально, а зараз від 3 до 9 мінімальних зарплат. Мінімальна зарплата зараз на сьогоднішній день 3723 гривні. І там 18-19 копійок. Так. І тому зараз є штрафні санкції великі. І тому кожен приватний підприємець старається і буде старатись для того, щоб не уступити у халепу. Знаємо, що зміни діють вже 3 тижні. Для прикладу, в Чернівцях вже проведено 9 перевірок. З них у 3 суб'єктах виявили порушення. Скажіть, будь ласка, які результати в нас? По Тернопільщині з початку дії нового закону проведено 40 перевірок. В 17 випадках фіксувалися порушення, видавалися приписи державних інспекторів. Оскільки новий закон 2042 дозволяє підприємцю виправити спочатку свої недоліки,
Так, потім буде повторна перевірка, і лише після того, якщо підприємець проігнорує виявлені недоліки, буде наступати штрафна санкція. Як зазначили в сюжеті, дійсно штрафні санкції досить великі. Це до фізичної особи підприємця там до 5 мінімальних заробітних плат, а на юридичну особу підприємства може бути накладено до 10 мінімальних заробітних плат. Про штрафні санкції. У нас також є відеоматеріал, я зараз попрошу його підготувати, але для початку хочу, щоб ви сказали, який штраф накладається на підприємця, який не допустить інспектора до перевірки? Ну, відповідно до статті 65 складається акт про недопущення, так, передається там 10 мінімальних заробітних плат. Зрозуміло. Отож, дивимося відеоматеріал про те, які штрафи діятимуть. Діють вже. Суми штрафів у разі виявлення на виробництві факторів, що становлять небезпеку життю і здоров'ю людей або тварин. Порушення встановлених законодавством гігієнічних вимог до виробництва та обігу харчових продуктів або кормів. Реалізація харчових продуктів або кормів, маркування яких не відповідає законодавству. Невиконання обов'язку щодо відкликання або вилучення з обігу небезпечних харчових продуктів або кормів. Реалізація непридатних харчових продуктів або кормів. Пропозиція до реалізації або реалізація продуктів, харчування чи кормів, які є шкідливими для здоров'я людини або тварини. Суми штрафів у разі виявлення порушень, які не становлять загрозу для здоров'я людини або тварини. Пропозиція до реалізації або реалізація швидкопсувних харчових продуктів або кормів, терміни зберігання яких минули. Пропозиція до реалізації або реалізація продуктів, харчування чи кормів, які не є швидкопсувними, мінімальні терміни зберігання яких минули. Бачимо, які приблизно штрафи, і розуміємо, що якщо, для прикладу, підприємець знає, що у нього продукт неякісний або шкідливий, виходить так, що йому вигідніше не допустити інспектора до перевірки, ніж отримати потім штраф розміром там майже під 100 тисяч гривень. Бачите, тут є палиця в два кінці. Якщо буде реалізований даний продукт, наступить дія для людини. Так, людина отруїться, ми бачили, що штраф там 35 мінімальних заробітних плат. Тобто ми бачимо, що на підприємця покладається обов'язок не лише реалізації продукту, а на нього покладається обов'язок і відкликання такого продукту. Навіть якщо йому стане відомо, що продукт був правильно маркований, термін придатності якого не минув, але даний продукт є небезпечним для здоров'я тварини чи людини, і він в нього реалізується, підприємець зобов'язаний надати сповіщення до всіх покупців, тобто через засоби масової інформації, що даний продукт є небезпечний, і його відкликати за свій кошт. Санкція надзвичайно велика, і це є європейська санкція, вона передбачає досить великий штраф. Я вам дякую. Я ще раз нагадаю глядачам, що ми працюємо наживо, тож телефонуйте 25 25 97 та ставте свої запитання. Ви говорили про те, що були вже виявлені під час перевірок певні порушення. Скажіть, які найчастіше порушення виявляли? Найчастіше порушення – це порушення санітарно-гігієнічних режимів. Це відсутність маркування, це відсутність прибирального інвентарю, відсутність засобів для дезінфекції, порушення графіків прибирання. Також не реалізація неправильно маркованих харчових продуктів. Це реалізація продуктів, термін вживання яких минув. Так? Ну, відповідно до статті 65, ми спочатку видаємо припис і зобов'язуємо підприємця чи підприємство такий продукт зняти з реалізації, знищити за власний рахунок. І лише після цього буде проведена позапланова перевірка, яка встановить, підприємство виконало це чи далі порушує законодавство. Ще після цього наступає
відповідний штраф. Скажіть, як діє цей механізм? Для прикладу, людина приходить в супермаркет, бачить, що є продукт протермінований, таке трапляється досить часто, ми бачимо це і в соцмережах, люди фіксуються якимось чином. Що тоді? Людина може звернутися в Держпродспоживслужбу, і тоді Держпродспоживслужба виїжджає вже з перевіркою, так чи ні? Самий алгоритм дій немає його одного. Так, бажано виявити цей продукт, звернути увагу підприємства на нього, попросити книгу скарг, зробити відповідний запис, зробити відео або фотофіксацію. Після цього громадянин може написати заяву до Держпродспоживслужби, до любого і територіального органу, чи в головне управління. Може звернутися на гарячу лінію, не обов'язково самому, може ці всі відеодокази чи фотодокази прислати на електронну скриньку. Так? Після цього є створена спеціальна комісія у нас, в яку входять і юристи, і державні інспектори. Ця заява розглядається, приймається рішення, обґрунтована заява чи не обґрунтована, і виходять на перевірку. Тобто ще все-таки є певна така невеличка процедура, яка десь в часі? Процедура ця є, тому що діє безліч законів. Крім закону 2042, у нас ще діє закон про основні засади державного контролю нагляду, який вимагає від нас дивитися на обґрунтування скарги. Тобто, якщо заява не обґрунтована буде, якщо не буде доказів того, що дійсно підприємство порушує закон, ми не маємо права просто так виходити. Таке держава регулює ці дії державного інспектора, щоб просто так не ходили на перевірку. Тобто, все-таки держава регулює цей тиск перевірок на бізнес. Взагалі, коли я читала про ці нововведення, ці зміни і про те, що мають робити інспектори, в голові з'являлася така картинка, як ніби вони, як інспектор Фреймут, їдуть, бачать щось невідповідне і починають на це реагувати. Наскільки це дійсно десь так? Державна інспекція трошки не так працює, як працюють медійники. Ми не маємо права просто так собі зайти. Це, по-перше, іде документальне оформлення самої перевірки, видається наказ на проведення перевірки, видається направлення, узгоджується група осіб, які будуть здійснювати цю перевірку. Після цього ми приходимо на підприємство, ми мусимо озвучити це, хто приїхав, по-перше. Чому ми приїхали? Якщо це була скарга, ми повинні ознайомити підприємство з скаргою. Якщо ж скарги не було, а в нас є якісь відомості, наприклад, які також передбачені законом, ми знаємо, що підприємство не подало вчасно звіт, який необхідно статистичний. Якщо таке ж все-таки були скарги, все рівно мусить бути якась причина, чому інспектор повинен вийти на перевірку. Просто так інспектор ходити не буде. Наскільки інспектори обмежені у власній, наприклад, можливості вирішення питання? Для прикладу, якщо людина, підприємець, захоче домовитися якимось чином, чи хабарем, чи як, чи зможе закрити інспектор очі? Для зменшення цієї корупційної складової вводиться процедура відеофіксації. Причому процедура відеофіксації двостороння. Тобто, як інспектор має право знімати те, що він робить, так само мають право відеофіксувати те, що робить інспектор, самі підприємці. Тобто, йде подвійний контроль. Процедура відеофіксації не є обов'язковою, закон дозволяє її провадити, проте ми рекомендуємо і є методичні вказівки, затверджені головою Держпродспоживслужби, які зобов'язують проводити всю відеофіксацію. Відеофайли криптографічно захищені, є закуплені відеофіксатори. Вже у нас є відеокамери? Так, є відеокамери. Вони такі, як в патрульних? Так, вони такі, як в патрульній службі. Тобто, сам інспектор не може стерти будь-який файл, який вже був записаний. Тобто, віддається відповідальні особи після закінчення проведення перевірки. Дана особа має пароль доступу до самого цього. Зберігаються відеофайли півроку на спеціальному сервері. В разі, якби чи судове якесь було засідання, чи потрібно доказати, чи протестувати якісь звинувачення, в нас повністю буде відеофіксація.
Часто ми в соцмережах, для прикладу, також маємо можливість бачити, що люди скаржаться, вміст не відповідає задекларованим написом цього продукту. Людина купує масло, насправді купує спред. Чи є інструменти в інспекторів, яким чином можна це виявити? Звичайно, є. Для цього навіть держава виділила величезну суму коштів. Для Тернопільщини це 3 мільйони 800 тисяч гривень для проведення досліджень тих чи інших продуктів, які викликають сумнів інспектора під час здійснення перевірок. Тобто підприємство під час перевірки інспектор відбирає продукт, який викликає у нього підозру, направляє його в акредитовану державну лабораторію. Так? Після цього лабораторія досліджує той чи інший продукт. І в разі, якщо встановлюється, що дійсно продукт є сфальшований чи є контрафактним, підприємство зобов'язане оплатити вартість лабораторного дослідження. Так? Після цього буде відібраний ще один зразок в подвійній кількості і буде вирішуватись питання про притягнення до відповідальності винних. Окрім цього, я знаю, що є можливість в інспекторів також призупинити діяльність підприємства. Скажіть, в яких випадках вони це можуть? Звичайно, якщо ми бачимо, що підприємство працює з порушенням законодавства, яке може випустити небезпечний продукт, який вплине на життя чи здоров'я людей, без рішення суду ми маємо право призупинити діяльність такого підприємства до 10 діб для виправлення недоліків. Більше за рішенням суду. За рішенням суду так. Вже також. Є також представники малого бізнесу, які висловлюють думку, що цей закон в першу чергу проти них, і вони найбільше будуть страждати. Чи дійсно це так, і чи є в плані перевірки малого бізнесу на цей рік? Звичайно, є і малий бізнес, і великий бізнес. Всі підприємства, я ще раз повторяю, на даний момент діляться на дві великі категорії, на три великі категорії. Самої меншої категорії є найбільше. Це 60% малих підприємств ми перевіряємо. Він направлений закон не скільки проти малого бізнесу, скільки проти порушень законодавства у сфері харчових продуктів. Чи правильно я розумію, що також ви можете здійснювати перевірку і закладів громадського харчування, так? Повністю всі оператори ринку харчових продуктів, починаючи від первинного виробництва, це від посіву урожаю, закінчуючи вже приготуванням готових страв і подачі їх безпосередньо споживачу. Наведіть, будь ласка, приклад, яка є обґрунтована скарга, аби служба ваша здійснила перевірку. Яка має бути скарга людини? Люба скарга направлена на безпечність чи якість харчових продуктів, наприклад, яка підтверджується. Достатньо? Комаха в тарілці, іншорідне тіло. В нас було минулого року, це було іншорідне тіло в батоні з ковбасою, це було іншорідне тіло в буханці хліба. Це були навіть неправильно помиті яйця, які здійснювалася реалізація в мережі супермаркетів. Ми знаємо, що яйця повинні бути чисті, була поверхня їхня забруднена. Тобто, любе порушення санітарної, гігієнічної, харчової безпеки, яке може бути обґрунтоване. Тобто, є наявний чек, є наявна фотографія, є наявна відеофіксація, є запис у книзі скарг, без питань це буде проведена перевірка. Не потрібно вже чекати, коли ти вже опинишся на лікарняному ліжку і вже звичайно, вже коли ви опинитеся на лікарняному ліжку, оповіщення вже здійснять за вас органи медичного контролю. Тобто, все одно буде сповіщено, що за медико первинною допомогою звернулася особа із харчовим отруєнням, повідомляються органи лабораторного контролю, повідомляються органи охорони здоров'я, повідомляємося ми. Ми ж тоді виїжджаємо на спільне розслідування такого випадку. Ну, я сподіваюся, люди нас чують і розуміють, що є можливість реагувати, це робити вчасно, ефективно і попередити такі неприємні дії. В нас ще залишається зовсім трошки часу. Я ще хочу, аби ви розказали нашим глядачам, яка зараз ситуація із Укрветсанзаводом. Знаємо, що проблема із відходами тваринними досі актуальна і яке є рішення наразі, адже розуміємо, з потеплінням з'являється ризик, що зараження якесь відбудеться води. Як? У 2017 році обласною радою була прийнята програма утилізації цих залишків, які утилізавод на сьогоднішній день не працює по цілій Україні. ДП «Укрветсанзавод» було визнано банкрутом. Головним управлінням Держпродспоживслужби на сьогоднішній день направлені листи прохання на виділення певних коштів. Це 3 мільйони 200 тисяч гривень для будівництва таких саркофагів, укриття цих відходів, де вони будуть перероблені на органічні залишки.
тобто, які вже не будуть завдавати шкоди довкілля і людям, в першу чергу. На сьогоднішній день ми чекаємо надходження коштів для реалізації цієї програми. Це десь в планах на кілька місяців чи до кінця року? До кінця року. Зрозуміло, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що прийшли до нас сьогодні в гості. А глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Олександром Дністряном, начальником управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби в області. Я дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. Нас дивіться нас кожного дня о 19:20. До зустрічі.